Вітаю всіх глядачів телеканалу РТБ. В ефірі програма «Діяльність депутатська». І сьогодні на студії народний депутат України Олег Ляшко. Доброго дня. Вітаю. Пане Олеже, от сьогодні ви завітали, вкотре завітали до нас до Рівного. З ким бачили, з ким зустрічались, про що говорили? Кілька зустрічей, як завжди було. Перша зустріч – це в Рівненській обласній дитячій лікарні, де моїм коштом обладнано палату дитячу. На кілька дитячих місць ми сьогодні відкрили цю палату, а також зустрівся із колективом дитячої лікарні, поспілкувались про ті питання, які їх хвилюють, і проблеми. Наступна зустріч була на Рівненському льонокомбінаті. Це славетне підприємство, на якому колись працювало 7 тисяч людей. Сьогодні, на превеликий жаль, лише 140 чоловік. Але треба віддати належне і подякувати керівнику цього підприємства Олегу Казиміровичу, який показав мені, як відбудовують вони це підприємство. Спочатку ми зайшли в цехи, які абсолютно розвалені, де ні вікон, ні дверей, нічого немає. І показали нові цехи, нове обладнання. Я зустрівся з людьми, і вони на правильному шляху, що відроджують підприємство. І моя програма моєї партії, радикальної партії, яку я зараз створюю, якраз полягає у відродженні національного виробництва. І Рівне льон, який сьогодні піднімає Казимирович разом із колективом, вони показують цій країні приклад, як треба працювати, як треба створювати робочі місця, як треба дбати про людей. І саме тому я сьогодні був на цьому підприємстві, щоб своїм присутністю, своїм відвіданням віддати шану цим людям, які працюють. І я сподіваюся, що невдовзі ми всі разом допоможемо, реалізуючи програму радикальної партії, відродивши виробництво в Україні, ми зробимо так, щоб на Рівне льоні знову працювали не менше 5-7 тисяч людей. Ви останнім часом вже не перше буваєте у нас в місті, у нас в області. Якийсь особливий інтерес до Рівненського регіону? У мене особливий інтерес до всієї країни, у тому числі до Рівненської області. Я вважаю, що Україна, яка сьогодні стоїть на колінах, ми маємо її піднімати. Це молоді хлопці, дівчата, які сьогодні без діла, без роботи. Я шукаю їм можливість себе реалізувати, створивши для цього всі необхідні можливості. І саме тому я їжджу на Рівненщину, зустрічаюся з людьми. Вчора я в Вінницькій області працював, завтра я в Південній області їду. І щодня по всій Україні працюю для того, щоб піднімати людей. Немає часу відпочивати, гаяти часу, і так уже зайняли 20 років часу. Ви створюєте нову партію, нову силу, радикальна партія, вона так називається. Як просуваються справи? Дякуючи Богу, все добре. Це радикальна партія Олега Ляшка. По закону передбачено 10 тисяч підписів зібрати за створення партії. Ми вже по Україні зібрали 58 тисяч, у тому числі в Рівненській області майже 3 тисячі підписів. Я думаю, що ми і далі матимемо все більшу підтримку людей. Чому радикальна партія? Бо, на моє переконання, в Україні потрібні радикальні зміни, спрямовані на відродження національного виробництва, на зниження податків, на доступність процентів кредитних ставок, на будівництво житла для молоді, на обмеження доступу імпорту в країну, на радикальне скорочення чиновницького апарату, видатків на утримання органів державної влади, правоохоронних органів. Я вважаю, що треба радикальні зміни, рішучі зміни в країні. І я готовий разом із своєю командою, в тому числі і з рівненською командою, проводити ці зміни. Радикальна партія – це ліворадикальна чи праворадикальна? Це україноцентристська. На першому місці інтереси України і громадян України. Ми нікого не закликаємо на гілляку, ми ні з ким не воюємо, нікого не женемо кудись. Ми хочемо, я і моя команда, ми хочемо підняти Україну з колін, на яких вона стоїть останні 20 років. Після того, коли ми отримали незалежність, комуністи, перевертиші, перекрашені комуністи, які раптом прикинулись демократами, поставили її на коліна, і впродовж наступних років усі влади, які були, включаючи з нинішньою, не піднімають Україну, а ще далі продовжують її гнобити. Я вважаю, прийшов час піднімати Україну з колін. І це може зробити лише молоде покоління, таких хлопців, дівчат, як я, які здатні робити справи, а не сидіти там до пенсії чекати невідомо чого. Про пенсії трошки пізніше поговоримо. Ви кажете про свою команду. Хто буде команда Олега Ляшка на Рівненщині? Що це за люди? Хто це? Це доволі відомі люди, активні, молоді, мої помічники, зокрема Назарій Поліщук, інші, які ми підбираємо у кожному районі, цих активних хлопців, дівчат, підтягуємо їх до себе в команду. В моїй команді може будь-хто з наших глядачів. Ви, шановні глядачі, це моя команда. Я розраховую на вашу підтримку і допомогу. І тому, якщо ви розділяєте мої погляди, програму радикальної партії Олега Ляшка, будь ласка,
Ми відкрили громадську приймальню у будинку профсоюзів, 11 кімната. Підходьте туди, записуйтеся, підтримуйте. Кожному з вас ми знайдемо роботу і можливість себе реалізувати на благо країни. Ну, все-таки наша програма називається «Діяльність депутатська», то давайте до... Це є діяльність депутата. До рішення ближче Верховної Ради останніх, так, от парламентська більшість проголосувала за пенсійну реформу. Підпише президент це закінчення? Я не збираюсь згадати на кавовій гущі, підпише чи не підпише. Підпише, неправильно зробить, не підпише, наче правильно, але ж парламент, по суті, нічого не поміняє. Бо я до двох ночі сидів там, воював проти цієї пенсійної реформи. Це пенсійний геноцид, а не пенсійна реформа. Це не вирішує жодним чином проблем наповнюється пенсійного фонду. Бо треба не пенсійний вік піднімати, а треба створювати робочі місця. Коли мільйони українців не працюють, не мають можливості заробляти, як наслідок не платять внесків до пенсійного фонду. Треба виводити з тіні зарплату через зниження податків, у першу чергу на фонд заробітної плати. Треба міняти структуру, в структурі собівартості продукції частку зарплати. Сьогодні там лише 10% зарплати в собівартості продукції, а має бути мінімум 40%. Тобто треба радикально збільшувати фонд заробітної плати, бо чим більші зарплати, тим більші внески до пенсійного фонду. Треба міняти саму систему пенсійну, щоб кожному пенсіонеру на персональний рахунок сплачувалися ці пенсійні внески, і потім, коли він вийде на пенсію, щоб він мав можливість ними користуватися. А якщо, не дай Бог, людина, не доживши до пенсії, бо з таким пенсійним віком, як встановлює нинішня влада, не кожен доживе до пенсії, так от якщо, не дай Бог, людина не доживає до пенсії, то ці гроші мають користуватися її спадкоємці, а сьогодні ці гроші пропадають. І виходить так, що все життя людина платила пенсійні внески, місяць-два чи рік не дожила до пенсії, і її сім'я не має можливості скористатися цими грошима. Я пропонував відповідні пропозиції, на жаль, вони не були підтримані. Нам упродовж останнього року розказували про те, що пенсійна реформа, яку зараз проводить уряд, вона спрямована на відновлення соціальної справедливості. Що, мовляв, всі пенсіонери будуть однакові, не буде блатних пенсіонерів, не буде чорних пенсіонерів. Так от той закон, який проголосували, він цю соціальну несправедливість залишив. Ті, хто сьогодні депутати, міністри, чиновники по 15, по 20 тисяч гривень пенсії отримують, вони й далі її будуть отримувати. Кожен народний депутат, який виходить на пенсію, отримує річну зарплату як матеріальну допомогу. Це майже 200 тисяч гривень дають допомоги, коли народний депутат виходить на пенсію. Я думаю, що жодному нашому глядачеві такої допомоги не дають. І оцей пенсійний закон залишив цю несправедливість. А так само підняли пенсійний вік, а так само підняли страховий стаж, який дає право на отримання пенсії жінкам до 30 років, чоловікам до 35 років. Але забули сказати, що в цей страховий стаж не зараховується час навчання, час, коли жінка перебуває у відпустці по догляду за дитиною. У цей страховий стаж не враховуються відпустки, відгули, вихідні дні, за власним бажанням відгули. Тобто, фактично, людині для того, щоб отримати пенсію, треба буде не 30 років працювати, а як мінімум 34 роки, порахували експерти. І сьогодні ще демографія, коли за минулі півроку в Україні на 23% людей більше померло, ніж народилося, за цієї ситуації брати, не враховувати пенсійний стаж перебування жінки у відпустці по догляду за дитиною, це означає, що жінки не будуть народжувати дітей, бо вона подумає, чи треба їй дитину народжувати, чи все-таки заробляти собі пенсію. Тобто це пенсійний закон, який був прийнятий, він не вирішує жодних проблем пенсійного фонду. І коли радикальна партія, яку я очолюю, ми в 2012 році виграємо вибори, перше, що ми зробимо, ми скасуємо цей пенсійний закон, який спрямований проти інтересів українських громадян. Тобто ви жодних позитивів у цих змінах не бачите? Ну, скажімо, обмеження максимальної пенсії. Немає там ніяких обмежень. Я ж вам кажу, ті, хто зараз получає по 15 тисяч гривень, по 20. А ті, які мали отримувати після виходу? Ті, які мали отримувати, так, їм справді наче обмежили, будуть отримувати по 7 тисяч. Ну, я думаю, для людей, які по 700, по 800 гривень в середньому отримують пенсії, невелика втіха, що депутати-дармоїди, які 200 чоловік ні одного закону не написали, будуть по 7 тисяч гривень пенсії отримувати. За що вони отримуватимуть таку пенсію? І тому я вважаю, що потрібно скоротити чисельність депутатів, як максимум 250 чоловік має бути. Одна людина не може бути ніж двічі депутатом. Термін депутатських повноважень має бути не більше ніж 4 роки, а не 5, як зараз, а можливо й 3. Чим частіше вибори, тим менше брешуть, бо знають, що скоро треба буде відповідати. Так само, коли 60 років надходить, має складати депутатський мандат. Нічого пенсіонерам робити в Верховній Раді. Хочуть заробити копійку, хай йдуть, як прості пенсіонери, на базарі яйцями торгують і заробляють, як прості люди, по 10
30 гривень. Хай побачать, як живуть прості люди. І тому я вважаю, що такі радикальні заходи мають бути вжиті не лише до депутатів, а й до чиновників. Сьогодні в державному бюджеті 20 мільярдів гривень на утримання органів державної влади. Для порівняння, на всю медицину 7 мільярдів гривень. Тому я вважаю, що має бути як мінімум двічі, втричі скорочена чисельність чиновників. Вони сьогодні ясно, що нічого цього не зроблять, але коли я разом зі своєю командою прийду до влади, ми це обов'язково зробимо, бо іншого шляху для того, щоб вирішувати проблеми країни, немає. Ну, про майбутні парламентські вибори дещо пізніше, тим не менше, про пенсійну реформу. Пам'ятаємо всі бюджетний кодекс, так? От прийняли в одному вигляді, потім почали видозмінювати, і щось, ну, він був трошки змінений і досить радикально. Чи не буде таке саме з пенсійним законодавством, і чи готові ви ініціювати якісь зміни до того закону, який нині маємо? Я вже їх ініціюю і ближчим часом зареєструю законопроект у Верховній Раді для того, щоб вилучити звідти всі норми, спрямовані на погіршення прав пенсіонерів, чоловік і жінок. Але очевидно, що нинішня більшість в Верховній Раді не підтримає ці мої пропозиції, так само, як минулого останнього сесійного тижня перед закриттям сесії. Не підтримали мій законопроект про обмеження державного боргу країни, який сьогодні становить 180 мільярдів доларів. І кожна сім'я, кожен глядач має по 5-7 тисяч доларів повернути кредитів, які не брали, не проїдали і не розкрадали. Так от Верховна Рада не підтримала мій законопроект, а я пропонував припинити брати кредити на проїдання, а лише на створення робочих місць, на забезпечення, на відновлення вітчизняного виробництва. Так само не був підтриманий мій законопроект у Верховній Раді про встановлення 5% максимум по кредитах. Сьогодні будь-хто, хто хоче взяти кредит банку, це 30-35%, а я пропонував максимум 5%, бо при 35% промисловість працювати не може. Нинішня більшість, яка відстоює інтереси банківського капіталу, олігархічного капіталу, не підтримали мій законопроект, бо вони мільярди заробляють на простих українських громадянах, з яких стягують по 3 шкури на відшкодування процентних ставок по кредитах на повернення кредитів. Я вважаю, що має бути максимальна ставка, це 5%, і ми це обов'язково зробимо. Верховна Рада майже одночасно з пенсійною реформою ухвалила закон про державний земельний кадастр. Як ви голосували? Я не голосував за цей законопроект. Я вважаю, що цей законопроект, він працює проти інтересів України і українських громадян. Адже закон про земельний кадастр передбачає можливість продавати землю. Я категорично проти продажу землі. Я вважаю, що Бог нам дав землю не для того, щоб ми її продавали. Наші нащадки через 10, через 50, через 100 років народяться нові покоління, вони спитають, де мій кусок землі? Що ми їм скажемо? Що ми його розпродали, бо дуже хотілося комусь десятку людей чергові мільярди заробити. Тому я проти продажу землі. Я вважаю, що земля має оброблятися на умовах оренди. І завдання держави не продавати землю, плодячи нових олігархів, мільярдерів, земельних латифундистів, а завдання держави створювати умови для обробітку землі на умовах оренди. Щоб дід, баба, які здають в оренду пай, отримали мінімум 10% на ці паї і живими грошима, а не половою, яку курини їдять. Щоб сільгоспвиробник, який обробляє цю землю, мав можливість взяти під 5% кредити у банку, в будь-якому банку, а не хабарі давати за те, щоб отримати можливість взяти під 30% кредити. Щоб будь-який сільгоспвиробник мав можливість купити паливно-мастильні матеріали, зібрати врожай і, головне, продати його. Бо сьогодні люди збирають врожай, наші селяни, і не мають можливості його продати. Бо в українських магазинах єгипетська картопля, китайська гречка, аргентинські яблука, бразильське м'ясо, турецькі огірки, помідори. А наші траси будують турецькі будівельники, замість того, щоб наші будівельники будували ці траси. Тому я кажу, що потрібно обмежити доступ імпорту в країну, потрібно підтримати вітчизняного виробника, потрібно створити умови, аби ми мали можливість і згадане рівне Леон підприємство, і інші підприємства, і Рівненської області, і всієї України мали можливість продавати свій товар, а не на базарах один турецький та китайський ширпотреб, а в магазинах єгипетська картопля, китайська гречка, і наші селяни внаслідок цього не доотримують копійку, здають по 1.70 гривні молоко, а в наших магазинах польське молоко, білоруські сири, російські сири. Треба категорично, радикально міняти правила гри, треба обмежувати доступ імпортного краму, доступ імпортної робочої сили в Україну,
для того, щоб всі українські люди працювали. Не можуть працювати лише інваліди, пенсіонери і діти. Всі інші мають працювати 24 години на добу для того, щоб піднімати країну, відбудовувати її, для того, щоб заробляти копійку, нести її додому і годувати свої сім'ї. Моє завдання полягає в тому, щоб відновити національне виробництво, дати можливість, шановні глядачі, вам працювати і заробляти. Тобто землю не можна продавати за будь-яких умов? Навіть своїм? Будь ласка, хоче людина продавати землю, значить має бути, по-перше, створені умови, щоб не було бажання продавати. Коли людина на землі продаватиме, чого вони сьогодні продають землю? Бо немає можливості чим обробити землю, немає можливості продати врожай, і ця земля обезцінена, тому баба, дід, для того, щоб полікуватися, вони продають цю землю, чи щоб дітей вивчити у вузі. А освіта має бути безплатна, медицина має бути безплатна. Для цього гроші треба не проїдати на утримання органів державної влади та правоохоронних органів, а вкладати в освіту, в медицину. І тоді ніхто, коли ця земля приноситиме прибуток, коли власники орендних паїв отримуватимуть по 10% від вартості землі, покажіть мені такого, хто продасть цю землю. Ніхто її не продасть ні за яких умов. Сьогодні люди вимушені продавати землю, бо вони розраховують якусь копійку отримати для того, щоб утримати свою сім'ю і своїх дітей. Коли буде можливість отримати по 10% на пай, коли зібраний врожай буде продаватися не за копійки, а по нормальній ціні, і не імпортний крам, а наш буде продаватися, тоді ніхто не продаватиме цю землю, бо не буде жодного змісту її продавати. Земля – це багатство. Продасте сьогодні один раз землю, завтра нічого не вернете, нічого буде продавати. Колись у 90-ті роки кожному роздали ваучери і сказали, що ви володієте часткою державної власності. У підсумку десяток мільярдерів, у нас ніякої власності і одні ваучери. І мільйони людей не знають, за що годувати свої сім'ї. Тому триматися за землю зубами, руками і ногами. А я якнайшвидше створю умови, щоб ця земля приносила вам прибуток, годувала вас реально, а не номінально, що дивишся, сидиш на тій землі і дивишся, що з нею робити. Обробляти будемо, вирощувати врожай, продавати, зароблятимете копійку і годуватимете свої сім'ї. Продасте завтра землю, з чого будете годувати свою сім'ю? Не буде з чого годувати. Тому 10 разів подумайте, ніж її продавати. Давайте про плани. Які законопроекти збираєтесь готувати найближчим часом? Чого вони будуть стосуватися? У першу чергу працевлаштування, в першу чергу молоді. Я пропоную законопроекти, зараз реєструю, про те, щоб роботодавець, коли бере на роботу молодь, отримав пільги по сплаті податків і був зацікавлений брати на роботу молодих хлопців, дівчат. Так само законопроект про пільгове кредитування молоді, щоб кожна молода сім'я мала можливість на 30 років під 3% взяти кредит, купити житло, чи побудувати хату, чи квартиру у місті, і виплачувати цей кредит, заробляючи гроші, виплачуючи кредит. Так само один із законопроєктів, який я зараз підготував, це на дотування створення робочих місць. Для того, щоб з бюджету фінансувалося, виділялися гроші на створення робочих місць. А так само законопроєкти, які я зараз готую, це про зниження податків. Це, знову ж таки, я на новій сесії вноситиму законопроєкт про зниження процентних ставок по кредитах, про обмеження до вступу імпорту в Україну, про скорочення чиновницького апарату і про скорочення видатків на утримання чиновницького апарату. Також я днями зареєстрував законопроект про заборону Компартії. Я вважаю, що ця політична сила, яка вбила 20 мільйонів українців, які не покаялись перед Україною і українцями за злочини, за голодомори, за гулаги, за репресії, не має права на існування в нашій Україні. Я зараз оголошую вселюдний збір підписів за заборону комуністичної партії, це злочинної організації, на руках якої кров мільйонів українців. І треба сказати, я хотів би окремо наголосити, що до мене підходило дуже багато бютівців, колег-депутатів, які висловлювали мені підтримку щодо заборони Компартії, але при цьому тишком признавали, що їм їхні лідери, Тимошенко і інші, заборонили голосувати за заборону Компартії під тим приводом, що, мовляв, це додасть мені якихось додаткових балів. Я дбаю не про власні інтереси, я дбаю про інтереси країни. Якщо ми хочемо побудувати вільну, незалежну, багату Україну, комуністам тут не місце. Вони можуть тільки грабувати країну і вбивати українців. Наш час уже фактично вичерпався. Останнє запитання, у вас 15 секунд на відповідь. Які плани на літо, на відпустку? Мої плани працювати. Я вважаю, що ніхто не має права із начальників, із чиновників відпочивати, коли мільйони українців не знають, за що годувати свої сім'ї. На носі 1 вересня не знають, за що купити зошита, ручку, олівця, форму, ніяких відпочинків.
поки люди не почнуть жити нормально. І я запропонував, зареєстрував у Верховній Раді законопроект про те, щоб скасувати депутатські канікули, а санаторії, де відпочивають депутати, передати дітям з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, сімей чорнобильців, щоб дітвора відпочивала, а не депутати безплатно. Ніяких відпочинків, поки не піднімемо, поки не відбудуємо країну. Що ж, на такій ноті завершуємо розмову з народним депутатом України Олегом Ляшком. Дякую за розмову. До побачення. До побачення. Хай щастить.